На цих кадрах військові 128-ї бригади ТРО Дніпра ремонтують переправу. Так, у прифронтовому селищі на Донеччині воїни допомагають місцевим. Цей невеличкий міст має велике значення для інфраструктури. Він з'єднує два береги селища. Він був старий. І машина заїжджає, по-перше, діри були, бо плити розсипалися. По-друге, вони отак от ходили. І врешті це стало небезпечно. Переправа розвалювалася просто на очах. Місцева влада не мала для ремонту ні ресурсів, ні спеціальної техніки. Свою допомогу запропонували бійці. Інженерні підрозділи бригади привезли два крани, за допомогою яких і розібрали старий міст. Розібрали старі плити, устанавливаємо зараз нові плити і буде тут дуже зручна переправа через річку. Зараз же ця невеличка переправа полегшила шлях і для автомобілістів, і для пішоходів. А головне, тепер не доведеться об'їжджати іншими дорогами. У майбутньому планують облаштувати і пішохідні доріжки. Для місцевих мешканців все дуже важливо. І з одного боку, з іншого, нам приємно, бо ми навіть в ці часи робимо важливі справи для життя простих людей. Вони нам допомагають, і ми можемо їм так віддячити. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.